Олександр Майоров представити свої роботи приїхав з Кропивницького. Каже, фотографує тільки те, що йому подобається. Я намагаюся знімати все, що чіпляє, все, що привертає увагу. Мені подобається фотографувати людей, але я також зі задоволенням знімаю стріт, пейзажі і все, що мені подобається. Це боді-арт, да. Це дві дівчини, яких так розмалювали, і вони просто лежали якось, на фото видно, як вони лежали. Це не фотошоп, це справжня робота майстрині розпису. На виставці були представлені роботи трьох хмельницьких фотографів. Це роботи Сергія Аніськова, Сергія Зацько і Марини Шевріни-Школяр. Сергій Аніськов при створенні своєї роботи каже, що використовував муку. Тут момент показати її жіночу красоту. Ви розумієте, є такі анекдоти фотографів, що немає негарних жінок, є просто неправильно виставлене світло. Перша фотовиставка відкрилася у 1997 році, розповідає голова організаційного комітету фотопроекту «Погляд» Сергій Гусарченко. Фотовиставка зразу організовувалася як міська, потім ми стали обласною, а з розвитком інтернету і все інше ми вже почали запрошувати з інших областей учасників на фотовиставку. Тобто, саме головне, що ми не конкурс, а фотовиставка. Хмельничанка Аліна Славчинюк сама не фотографує. Проте каже, фотовиставки намагається відвідувати регулярно. Для мене цікаве мистецтво взагалі, в принципі, і всі його прояви. І фото – це досить цікавий прояв мистецтва. Андрій Гуманий, Олександр Горішевський, Новини Поділлі, Центр.